Проводити заняття на свіжому повітрі відтепер зможуть у Дніпрорудненській школі «Світоч». Про це подбали представники Запорізького залізорудного комбінату. Подарували до початку нового навчального року сертифікати на сучасну акустичну систему та м'які пуфи. Я знаю, куди ми їх розмістимо і де діти будуть з задоволенням ними користуватися. Тому, по-перше, взагалі ці кресла такі гарні, діти їх дуже полюбляють. А ще вони нам так доречні і так будуть вписуватися в наш оновлений інтер'єр нашої школи. Активісти партії «Порядок» кажуть, необхідні для учнів речі отримують 16 навчальних закладів Дніпрорудного. Запорізький залізорудний комбінат, як завжди, як соціально направлене підприємство, опікується 14 школами і двома закладами – це Дніпрорудненський ліцей та Дніпрорудненський коледж. Кожен рік ми спілкуємося з директорами навчальних закладів, щоб подарувати іменно ті речі, котрі потрібні для занять.